Ну що, ми будемо починати протягом. Я думаю, що можна. Всім доброго дня. Ми продовжуємо нашу вже серію відкритих гостьових лекцій. Сьогодні відбудеться чергова відкрита гостьова лекція на тему організації роботи дійсних агентств як комерційних підприємств соціокультурного сервісу з офіційними практиками соціокультурної сфери. Це буде Лептієнко Віталія Михайлівна, директор від. Віталія. Що ли? Віталія, вона не Віталіна. Віталія Михайлівна, дякую, директором офіційного агентства «Краля» міста Чернігів та його координатором, всі не знаю, це наша студентка, магістрантка спеціальності університету публічного мистецтва Мороз Лілія. Доступ до екрану наданий, будь ласка, вам слово. Зараз, хвилиночку. Так, секунду. Зараз, як мені убрати оце? Все видно. Оце. Ми побачимо все. Да? Ну, добре. Пречудово. Всі задоволені. Все видно. Так, всім добрий день. Я почну з того, що надам слово нашій Віталії. Вона трошки познайомить вас із своєю роботою і з агенцією. Це можна починати розповідати? На цікаві Да. історії? Так, ми слухаємо всі дуже уважно. Так, ну дивіться. Мене звати Віталія. Займаюся я цим. З тим дуже давно. Я навіть, чесно кажучи, не скажу, з якого точно року, тому що відкрила цю агенцію. Спочатку це був весільний салон, просто з продажею весільних суконь. Це зробила моя мама в 2006 році. На той час я ще навчалася в школі. Десь у 2008 році я кінчила школу, почала їй допомагати з тим всім. З сукнями, з оформленням весілля, тому що до того, як вона відкрила весільний салон, вона була в одному з чернігівських ПТУ, вона відкривала факультет флористики та декору. Ось. Все пішло-поїхало, сімейний бізнес. Я все життя організовувала свята в плані, в школі я була президентом школи. Я організувала всякі там містери школи. В інституті була теж в профкомі, теж організовувала всякі праздники, свята. Тому воно якось зародилося в мене дуже давно. І так як це сімейна справа, весілля, ми почали організовувати весілля. Десь, напевно, прям щоб це була організація, це почалось десь в 12-му році, десь так. Тобто це ось так. Мікрофон, будь ласка. Вибачте, у вас мікрофон. Да, в мене Дякую. Мікрофон. Дякую, що сказали, бо тому це так. Сімейна справа. Пішло-поїхало, і тепер ми займаємося повністю організацією весіль, і не тільки весіль, в принципі, івентами загалом. Як проходять перші зустрічі з молодятами? Завжди це чи телефонний дзвінок, хоча це завжди рідкість, тому що зараз в Інстаграмі, в Телеграмі. Завжди запрошую на зустріч. Деякі наречені знаходяться не в Чернігові або навіть за кордоном, то це онлайн-зустріч. Знайомимось з молодятами, розповідаю про тезисно про весілля, як це все спочатку, що за чим йде, як це все бронюється, що треба зробити, і підписуємо договір. Тобто, ну, зустріч, вона це ознайомлення, знайомство зі мною, з нашими роботами. Ось вже далі пара чи вирішує, чи замовляє нашу агенцію вона зараз, чи піде десь подумає, чи когось там. А знов таки ж я не одна в Чернігові, тому є конкуренти. Ось тому, якщо ок, підписуємо договір, працюємо завжди офіційно в цьому плані. Тому зустріч або онлайн, або офлайн у нас в салоні. Зараз я в принципі в ньому і знаходжусь. Пакет церемонія, так, в Чернігові.
Взагалі, організатор та організатор декору, декоратор, флорист – це, в принципі, одна агенція. В Києві це працює, в інших містах працюється по-іншому. Тобто є особа, організатор, і вона вже, коли працює з клієнтом, з нареченими, вона, знає, чий бюджет, їх побажання, підбирає вже інших підрядників. Це саме декораторів, флористів і так далі. В Чернігові це трішки по-іншому. Тобто, як у нас є агенція, я організатор, так Бо ж я декоратор, в мене є помічники, в мене є флористи, в мене є координатори, церемоніймейстри. Тобто, я як ну, тобто, ви приходите, отримуєте повністю весь пакет, весь спектр послуг у нас вже. Працюємо саме з церемоніями, саме так. Ми з колегами і конкурентами домовилися, що у нас є пакет «Виїзна церемонія під ключ», де ми не демпінгуємо, в нас одна ціна, у нас входить в пакет одне те саме, а вже наш клієнт обирає нас по нашій роботі, по те, як ми вміємо робити флористику, декор і, там, і так далі. Тому у нас є такий пакет, він однаковий у всіх. В принципі, отак. Про декор. Декор ми зараз дуже стильно, модно робити декорацію, робити, наприклад, весілля без флористики. Це такий ноу-хау, це тренд, який дійде до Чернігова не так скоро, як хотілося би. Але взагалі це квіти. Декорації, це може бути, що таке декорація? Це може бути щось масштабне, це каркаси, основи з різних матеріалів, пластик, натяжний потолок, оракал, металеві каркаси, це так, як і всякі підсвічнички, підсвічі, якісь там вазочки, баночки, флористика. Зараз працюємо дуже, дуже сильно і часто працюємо з міксом декоративної та штучної флористики. Це економить молодятам гроші і робить вау-ефект, вау-картинку. Це великі виходять композиції з квітами, але це міксуємо живу справжню квітку з декоративною. От. Робота підрядників. Ліля? Можна перепитати, що значить, ви сказали, тренд без флористик? Що це трошки? Це, наприклад, весілля, де не використовуються взагалі квіти, зелень, ніякі. Це, наприклад, свічки, насипний парафін, серотонін в вазах, підсвічники з свічками, якісь кришталики, вісюльки, але взагалі без флористики. Є дуже багато референсів з цього приводу, просто треба, ну, це треба показувати. Але це у цьому році ми вже таке робили, але це не прям популярне в Чернігові, тому що ну, у нас трішки з запізненням все йде, ці всякі тренди. А звідки цей тренд пішов? Де він популярний? Тобто звідки це до нас прийшло? Від якоїсь країни вже в Києві? Ні, такого не було. Ну, зараз такого немає, що це прийшло з якоїсь країни, або це хтось придумав. Просто... як інститут Пантон вибирає кольор так само якось в трендах, там починається, хтось зробив перше, друге, третє, і воно вже йде по накатаній, так би мовити, стає популярним, розкрує, як тренд, просто тренд, да? Як, я не знаю, як леопард зараз, да? Дуже став популярний, всі почали це підхватувати, робити, але так воно скоро і закінчиться, і повернеться там класика, яка і була. Це просто економить і кошти, і виглядає дуже гарно, але, ну, я не скажу, що це звідкись прийшло, просто це дуже гарно. Ти перший почав і підхопили. Ну, так. Да. Ну, робота з підрядниками – це більше по частині координатора, я можу трошки влізти в доповідь, скажімо так. Підрядники – це всі, хто можуть бути залучені до, скажімо так, до весілля. Кондитери, фотографи, відеографи, ведучі, можливо, якась розважальна програма. Наприклад, перед ми також надаємо, ще я трошки повернусь до виїзної церемонії, ми також надаємо послуги такі перед та після виїзної церемонії. Ми співпрацюємо з музикантами, які можуть пограти, щоб це була жива музика. Також це також підрядник, з яким ми працюємо там з салону.
Взагалі салон не працює з підрядниками весільний. Підрядників шукають самостійно молодята. Лільок, я переб'ю. Дивіться, ні, організатор працює з підрядниками, підбором підрядників, а саме кондитер, ведучі, фото, відео, там, я не знаю, музиканти, кавербенди, шаржисти там, до весілля. Координатор частіше з ними співпрацює в день весілля. Тобто я підбираю все, домовляюся, наприклад, або молодята самі домовляються. І таке теж буває, чи найчастіше, тому що я ж кажу, в Чернігові ми працюємо трішки по-іншому, ніж в Києві, але не всі молодята, котрі приходять, знають багато ведучих. Хто там бував часто на весілля, той і знає, там бачив одного, іншого, другого, вже знає, як вони працюють. А є молодята, котрі приходять і кажуть, а ми нікого взагалі не знаємо, підскажіть нам. І ось я там рекомендую, домовляюся, хто вільний в цю дату, щоб не кидати там, скільки у нас, ми працюємо, наприклад, з чотирма ведучими постійно. І щоб не кидати чотири посилання, типу, ось вибирайте. А перш ніж кинути посилання і сказати там, що ось я рекомендую цього ведучого, я запитую, чи вільний він цю дату. А саме координатор Ліля, вона працює більше за 3-4 дні до весілля і в день весілля з підрядниками, тому що треба дуже багато зробити телефонних дзвінків, уточнити дуже багато різних питань, моментів. Тому, в принципі, робота з підрядниками, вона. В мене це за рік до весілля, тому що бронювання весілля дуже різне. Хтось за рік бронює, хтось за півроку, хтось за 2 місяці. Ось, а саме координатор більше в день весілля, і трішки зарані. І в мене питання, Віталія Михайловна, а як ви підбирали собі підрядників, з якими ви працюєте? Перші роки це просто ось працюємо, де й працюємо, тому що з першого погляду я не можу сказати, чи класний цей ведучий. Це все роки співпраці з ними. Хтось не сподобався дуже давно своїми, наприклад, є деякі ведучі, хто співає ще на весілля репертуаром, що дуже застаріло, але різні ситуації. Або є конкурси, наприклад, якісь пошлаваті з перевдіванням. Ну, це не моє, це не мій стиль, я таке не люблю, тому я відкидаю цього. Ну, різні ситуації. Я вже просто за роки роботи знайшла людей, котрих я рекомендую, котрим все чітко завжди по таймінгу, немає ніяких форс-мажорів. Просто це, я ж кажу, Чернігів маленьке місто, тому вже вони всі підібралися за роки просто. З ними комфортно, на них можна покластися, віддати весілля і все знати, що все буде добре, все буде чудово. Так само, як і фотографами, тут дивишся по картинці. Просто ми часто стикаємося з такою проблемою, що приходять молодята, кажуть, ми от хочемо наняти собі фотографа, ось дівчинка, ми її давно знаємо, там, ну от купила вона там фотік собі 3 роки назад, ну і ось вона фотографує. Але є такий момент, що фотограф весільний – це інше, ніж просто фотограф, який фоткає когось на портрет на вулиці. Тут все повинно бути чітко по таймінгу, вони повинні співпрацювати з відео, а відіків буває два, розташування камер, щоб один одному не заважати. Ну, тобто тут дуже багато таких моментів, тому всіх підрядників ми просто вже дуже давно з ними працюємо, тому воно само якось так склалося. З'являється хтось новий, ми завжди придивляємося і до нових хлопців, дівчат, фото, відео, як вони працюють, слухаємо їх постанову голосу, мовлення і так далі, тому що це теж дуже важливо. Тому так. Ліля? Ну, я далі розкажу там ще про підрядників. Можемо, в принципі, рухатися далі по весільним сукням в салоні, під замовлення і все інше, тобто робота з сукнями і з нареченими. Весільні сукні у нас з 2006 року, це вже точно можу сказати. Ось я привожу в салон тільки ті моделі, які в тренді, які подобаються мені. Можливо, із-за цього не так багато продажів в нас в салоні,
тому що я не можу собі дозволити привезти сукню, яка мені взагалі не подобається, але хтось, наприклад, би її купив, тому що я більш схильна до класичних варіантів суконь, яких там, ну, тобто в мене не своє бачення. Я не купую все підряд, щоб воно просто продавалося, тому що в мене там свій стиль, своє бачення цього всього. Також робимо індивідуальні пошиття суконь, тобто якщо приходить дівчинка, показує якусь там, просто вже таке було, сукні популярний Вере Вонг, воно коштує там крейзі грошей, ми шили таке саме, але за адекватні гроші. Ось також підганяємо сукні під наречену, навіть підганяємо чужі сукні. Буває таке, якщо, наприклад, ми організовуємо дівчинці весілля, а сукню вона купила в іншому салоні, і ми можемо її попрасувати, відпрасувати, підшити, укоротити, підігнати до неї, тому що дівчата перед весіллям дуже часто дуже сильно худнуть на нервах. Тому таке. Так, по поліграфії. Теж займаємось поліграфією. Будемо, напевно, в наступному році відходити від цієї теми, тому що не хочеться розпилятися на все підряд. Якщо щось класичне в плані поліграфії, це якісь там, наприклад, запрошення, це таке робимо, але ж кажу, що можливо в наступному році вже не будемо заморачуватись, а просто будемо замовляти, знов таки ж, як звертання до підрядників. Є підрядники там ведучі, вони проводять весілля, є дівчата або компанії, котрі займаються безпосередньо поліграфією, тому будемо скоріш за все робити це вже у інших, тому що ж кажу, треба займатися своєму напрямку, не розпилятися на все підряд. Плану розсаду гостей, наприклад, знов таки ж, це може бути план розсаду на дзеркалі, план розсаду в виді банеру, як на фото, я ось бачу. Саме весільна поліграфія – це запрошення, якісь там меню ми друкуємо іноді для весіль, але це більше рідкість, тому що меню друкується в Європі, в Америці. У нас не так популярна це індивідуальна подача. Ну і все, в принципі. Бомбонірки ще можемо сюди зачепити. Зараз вони. Це більш подарунки гостям. Ліля, хочу розповісти про нашу фішку. Ні, хочу, щоб ви розповіли про бомбонірки і, можливо, соцпакети. Да. Бомбонірки – це взагалі подарунки гостям. Це, можливо, буде якась, наприклад, баночка малесенька з медом. Ми там клеїмо наклеєчку з ініціалами молодят та з карткою «Дякую, що розділили цей неймовірний день з нами». Це може бути і маленька коробочка з цукерками, і там, ну, взагалі, що придумаєте, то може бути. Взагалі, у нас дуже різні були моменти, і була свічечка маленька, і пробірочка з чайком була, і, ну, магнітики такого плану вже це відходить, тому що це все штука, яка, ну, просто бабуся збереже магнітик, а якась там твоя подружка, їй він не треба, тому ми відмовляємо молодят замовляти такі непрактичні подарунки. В цьому році, не знаю, ось про тренди, да, питання. Колись давно почали, і воно стало популярним. Стало популярним саме в нашій агенції. Коли до мене приходять молодята і кажуть, хочемо бомбонірку, кажу, а ось наша малесенька баночка з медом. Да? Вони забудуть вашому там гості про це все. Давайте, кажу, зробимо соцпакет. Соцпакет – це пакет, в котрому всередині лежить пляшечка боржомі, стік саше з бетергіном і жуйки. І листівочка, де буде написано, що ми попіклувалися про ваше завтрашнє ранок після нашого весілля. Ось. І на ранок, я думаю, багато кому дуже пригодиться бетергінчик, боржомі і жуючка. Тому краще робити, наприклад, таку бомбонірку, але ми її роздаємо, якщо бомбонірки, там, шоколадки, якісь там, мьодик роздаються в началі весілля, спочатку, да, банкету, то ці соцпакети ми роздаємо ввечері. Хоча коли гості збираються додому.
Я хотіла ще уточнити, можливо, якісь були фотозони, які організовували не весільні, а просто, тобто новорічні, я знаю, були фотозони. Коли до війни, коли багато різних компаній відмічали там новорічні корпоративи, в нас дуже було багато замовлень по оформленню, якісь там дуже часто Колар в нас замовляв фотозони, Сенпульс, ті компанії, у них були тематичні новорічні фотозони. Ось ми під них робили різні фотозони. Зараз це не так актуально. Зараз це або весілля, або гендер-паті. Це коли молодята, вже не молодята, вже муж та жена дізнається, яка в них буде дитинка, чи хлопчик, чи дівчинка. Ось це, в принципі, ну і день народження, да. День народження теж робимо фотозони. Ну, це про тематичні івенти, в принципі, ми трошечки зачепили. Івенти, як кажу, до війни дуже було багато, дуже багато. Зараз це не наразі, не на часі. І дуже багато компаній просто витрачає. Просто знаю історію, що одна компанія, з котрою ми дуже часто працювали, відмовилась від святкування яких корпоративів, просто ці гроші донатить. Ось і все. Так, ну, в принципі, якщо є якісь питання ще до організатора, я можу ще поступитися, можете задавати, а далі я вже трошки розкажу про роботу координатора з своєї сторони і як це все в день весілля робиться. Так, будь ласка, Добрий день. У мене до вас питання. Добре. Можливо, у вас є якісь піар-заходи? Чи, можливо, якась маркетингова компанія застосовується в вашій діяльності для просування вашого бренду? Я так розумію, бренд Краля, тому що вашу агенцію я бачила в нашому місті. От, можливо, у вас є якісь сайти ще, ну, таке цікавить. Ну, дивіться, Віталія Михайловна, а можна попросити вас там камеру змінити, тому що ми двері бачимо там. Да? А в мене просто взагалі нічого не світиться, тому я. Так, задоволені, чудово. Так краще. Так. Так, мікрофон тепер, Так, мене видно, так? Бо я себе не бачу. Тепер видно. Так, з приводу маркетингу. Ну, чесно кажучи, сайту в нас ніколи не було. Тому що я не бачу в ньому сенсу. Я вважаю, що дуже сильним механізмом в рекламі зараз є Інстаграм. Фейсбук – це просто його це інструмент, котрий належить Інстаграму, або там все разом. Сарафанне радіо. В Чернігові це працює сарафанне радіо. У нас ми робимо рілси, запускаємо рекламу, іноді рілси самі залітають самі по собі, нам не треба ніякої там навіть реклами запускати. Якісна робота, гарні картинки. Це є наш механізм, маркетинг. Тобто, які, ну, раніше, да, ми там бували, ми участвували в різних і давали всякі журнали реклами, статті пару раз було, але це все воно якось не так сприймається, як візуалізація, як візуальна картинка. Тому зараз, ну, я собі рекламу зараз не даю. Це рілси в Інстаграм, іноді рекламу запускаємо, все. А в області виїзні ви проводите заходи якісь Так. У нас? Їздимо, зараз працюємо і в області, і в Києві буває, робимо весілля. І раніше робили, просто зараз трішки важко, тому що є комендантська година, і ці 4 години нам дуже важливі, тому що у нас бували весілля, де ми починали роботу за добу до весілля. Тобто, наприклад, в п'ятницю зранку до обіду суботи. Тому зараз трішки важкувато з областю, але їздимо якось збираємось і їдемо. Так, Дякую у вам за 21-му відповідь. році у нас було весілля у лісі. О, да. Так, бо тоді ми виїжджали з Чернігова. Це був Козелець, наскільки я пам'ятаю.
Ми виїжджали, ну, як починається зараз кінець комендантської, починається Да. кінець о четвертій, да, ми виїжджали десь теж о четвертій, їхали в Козелець, спочатку оформлювали заклад, а потім нас провели кудись в ліс, непонятно кудись. Я думала, наша велика автівка туди не проїде, тому що це місто підбирали молодята самі. Вони кажуть, у нас є місце, клас. Легковою то вони доїхали, а грузовою, я думала, ми там десь сядемо. Але ні, все окей, ми проїхали, ми достали генератор, на там був і фуршет, і виїзна церемонія, і звук, і гості всі теж доїхали. Так от і таке бували, там і в такому місці працювали. Так, головне, щоб не замінувано було там. Ну, це було до війни, тому да. Зараз Зараз це так. і за гілочками дуже опасно йти. Дякую, Настя. Я бачу інші бажаючі. Хто там бажає дівчата? Каріна, будь ласка. Да, у мене таке запитання. А от як, власне, війна вплинула на попит ваших послуг? Ну, дивіться, я повернулася в Україну 25 червня 2022 року, тому що за місяць до того, як я повернулася, мені написала наречена, котра була в Шестовиці в окупації, не було будь весілля в травні. І вона мені пише: ми все ж таки вирішили зробити весілля. Чи будеш ти в Україні, чи ну, що як робити, тому що вони нас забронювали дуже давно. Я кажу: а я ще вагалася, їхати додому чи не їхати. І це було таким дзвоночком, колокольчиком, що пора повертатися додому. І я повернулася, і коли я написала всім, що якщо що, ми в місті, ми можемо робити вам весілля. І в 22-му році у нас було, ну, десь весіль 15. Це були невеликі весілля, тобто по декору, по флористиці це було там не вау. Виїзних було всього три. Але весілля були. 23-ті в нас дуже були забиті дати, і вівторки, четверги, п'ятниці, суботи, як і в цьому році. Тобто я б не сказала, що попит знизився. Попит, як і був, так і є, тому що це таке, ну, просто дуже багато військових, да? І вона дала ще такий поштовх всім тим, хто вагався, чи одружуватись, чи жити це життя. Тому я думаю, що або навпаки, дуже багато пар розвелося і знов закохалося, і знов-таки всі приходять до нас, тому що весілля – це свято. Тому я б не сказала, що в нас знизився попит. Ні. Тобто, як було, так і є, навіть, мабуть, і краще, тому що я ж кажу, що якось людей спонукає жити це життя. І робити собі свята. Задоволена Кирила. Так, дякую. Так, дякую, дякую. Хто там ще хоче? Бачу, Діана хоче щось задати питання, будь ласка. Таке цікаве питання. Чи було, що, наприклад, ви проводили свято для однієї пари, а потім через деякий час ви проводили вже, ну, одному з цієї пари людині ще одне весілля? От питання таке цікаве, тому що я буквально вчора ще задумалась про це. Типу, а якщо до мене прийде хтось, кому я вже робила весілля, ну от те саме. Ні, не було такого. Вони всі, в принципі, хто розводився, я ж там підписана, залишаюся бути підписаною на тих молодят, на котрих там робили весілля. Буває таке, я бачу, о, знов він, знов біля арки. Але вже не моє, я там моїх колег. Тому ні. Весілля, я іноді шуткую з молодятами, кажу, дякую, що звернулися. Більше ми вас не чекаємо в своїй агенції. Тим самим я бажаю, щоб вони завжди були разом. Дякую, задоволена, так, Діана. Так. Фаліна, будь ласка, бачу. У мене таке питання. От у вас же не все спочатку саме так ви закінчили там університет і одразу почали організовувати. Можете коротенько про саме шлях, як ви йшли? Можливо, були якісь такі
Ну, перешкоди, щоб початківці могли якось знати і не потрапити на ті ж самі граблі. Може, порекомендуєте, що людині, яка хоче почати теж займатися або прийти до вас, наприклад, працювати в агенцію, що може треба якісь навички отримати, може, треба десь там буде попрацювати, щоб набратися якогось досвіду. Я вам так скажу, дуже багато. Давайте так, мені 34 роки, я не заміжня, тобто в мене не було весілля у самої, да, щоб я, типу, о, я сама собі там організувала, і я вже знаю, як це все робиться, тому я стану організатором. Ні, я все це почав, я давно все організовую. Тобто, в мене прямо на цей момент пунктик, да, я організовувала в школі там містери місіси, якісь КВНи. Тобто, в мене завжди був якийсь список, що мені треба зробити, сценарій, кого знайти, як організувати. Потім інститут, да, універ. Теж ми організовували дуже багато різних свят. Потім, після, навіть не після, а я. Навчалася в інституті, да, і паралельно організовувала в нічних клубах вечірки. Тому що там на той момент це було дуже популярно, різні вечірки там в стилі там, стилях, там, я не знаю, ну, да, різні були, в принципі. Просто я кажу, я завжди щось організовувала. Так як весілля, це вже можна сказати, сімейна справа, в якомусь моменті я подумала, а на що мені організовувати там? Ну, знов таки ж, я там більш-менш виросла, там вже вечірки мені вже були не так цікаві. Мама займається, я їй допомагаю. І це отак от йшло, закрутилось, і я вирішила організовувати весілля. Я не знаю, як вам сказати, чи повірите ви в те, що просто ось так вийшло, що я почала організовувати все. От вчилася на яких, ну, на яких там перешкод. Просто розумієте, то були такі часи, 12-13 рік, це було не так популярно у нас, да? Це було для Чернігова щось нове, тому всі молодята, котрі приходили, були першопрохідцями, да, в цьому всьому, тому всі ці виїзні церемонії, вони почалися ж, в принципі, не так давно, я ж кажу, десь 11-12 рік в Чернігові, це була прям новинка, ноу-хау, там, якщо в тебе церемонія, це здавалося, що ну, ти така багата людина, раз в тебе виїзна церемонія. Це коштувало, в принципі, ну, не так уж і дорого. Це зараз дуже важко прийти в нашу сферу і почати це робити, тому що дуже багато конкуренції, дуже багато агенцій, які в цьому вже дуже давно, акули, да, які вас можна просто схавати. Тому ну, важкувато буде, але якщо ви бажаєте, я вам тільки бажаю удачі в цьому всьому, нелегкій цій справі. От якщо, наприклад, навіть я, от у мене теж мрія була організовувати весілля, і от я хочу прийти до вас в салон працювати. От що, які критерії ви виберете? Ну, от основні критерії, за якими ви взянете мене на роботу, от що я повинна вміти? А на яку посаду ти ще запитає Поліна? Ну, не на її ж посаду, а хоча б помічниця там, може, яка, Дивіться. або допомога в чомусь там. Я не знаю, які там посади є. А можна взагалі, да, спитати, які у вас посади? Хто у вас, Да. власна структура, яка у вас в Так, агенції? і ще Про жона книга. підрядників ми зрозуміли. Про підрядників, щоб ви знали. А які основні у вас посади, хто, ну, власне, костяк цієї агенції? Ну, як ну, я організатор, да? Тобто я займаюся всім від А до Я. Там в мене є. Власне, і організатор, і директор, і власник, Ну, правильно? так. Так, а ще ось хто у вас? В мене є помічники, які зі мною і в день весілля, і до весілля. Це люди, які просто виконують різні запити. Там, наприклад, мінімальне забрати якусь посилку, відвести посилку, забрати якісь там каркаси, або ми взяли в оренду стільці, нам треба поїхати кудись, там щось забрати.
якщо це якісь більш творчі завдання, там щось пофарбувати або щось там заклеїти, щось підшити. Ну, тобто там ну дуже багато. Якщо б ви просто побули зі мною від А до Я, ви б зрозуміли, що там це треба і зварити металевий каркас. Це я роблю, звісно ж, не я, але вмію і я це робити, якщо треба буде. Болгарка в мене є. Якщо щось зайве, я відпіляю, немає ніяких питань в цьому. Ліля як координатор, тобто в деяких агенціях координатор знайомиться з молодятами в день весілля. Тобто цим займається таймінгами, всякими різними питаннями займається організатор. Я трішки нарешті за багато років я навчилася делегувати, тобто деякі питання вирішує Ліля. І я в курсі з цих питань, але я просто звільняю себе від просто звільняю свій час, щоб більш там заглибитись в декор або в якісь інші питання. Тобто є просто помічники, які виконують як різноробочі, так би мовити. Критерії логіка, це моя прям любима. Фраза, кажу, завжди вмикайте голову, завжди думайте. Якщо є якесь питання, там щось відкриваєте, а там чогось недостатньо, думайте, чи як замінити це, чи де знайти, чи запитати в мене, де воно. Ну, тобто, такого плану. Є флористи, я і сама можу зробити композицію, але ж кажу, з роками вже, слава Богу, є флористи, які я ось показую референси, показую, як у нас повинна бути арка флористика зроблена, дівчата і це все роблять. Хто ще в нас є? Ліля, хто в нас ще є? Помічники, флористи, я Церемоніймейстер є. Дівчата кожен церемоніймейстер є, так. посередню церемонію. Ну і власне, я так розумію, що оце магазин оцей суконь, це теж входить сюди. Ну, це просто інше трошки. Тут є продавець-консультант, який вас приймуть в день, ну, коли ви прийдете обирати сукню. Вона з церемоніями, з весіллями ніяк не задійсна. Ну, Просто. але це ж частина церемонії вбрання, оце все ж. Ну, я ж кажу, що не завжди наші молодята купують у нас весільні сукні. Тому, як і навпаки, у нас можуть купувати весільну сукню, а організації займатися інша агенція. Тому, якщо взяти прям всіх моїх людей, то в мене водій з машиною, з великою машиною там. Два координатора, два церемоніймейстра, два постійних моїх помічники, продавець-консультант, швія. SMM-менеджер і ще мінімум три різноробочих, якщо у нас дуже велике весілля, то ми там іноді добираємо людей. Тобто десь 13 осіб зі мною. Не завжди. Це як на фрілансі, так би мовити, тому що у нас не кожного дня весілля, не кожного дня треба щось фарбувати. Не кожного дня поставка квітів. Тому я б назвала це таким весільним фрілансом. Ну, тобто людина, яка має, скажімо так, гнучкі навички і вміє швидко адаптуватися до ситуації, вона, в принципі, може спробувати у вас працювати при наявній вакансії. Для мене найголовніше, щоб людина просто ну я ж кажу, у нас я вже за всі роки перебрала дуже багато людей. Дуже багато хто приходив, думав, що це ось у мене є моя помічниця Анастасія. Вона дуже давно просилася до мене. Типу, ну, я її просто знаю. Да, ось є Настя, да, наприклад. Я хочу в тебе працювати. Я кажу, Настя, що ти вмієш? Все. Ну, добре. Універсально. Ось вона думала, що це все бантики, цвіточки. Їй роблять пропозицію, вона наречена, вона приходить до нас, каже: зроби мені весілля. Я починаю організацію, і тоді вже нам зрозуміло, що це все не так просто і все не так сказочно, як здавалося бути нареченою. Тому що навіть з організатором наречена буває в стресі, тому що на неї навалюється дуже багато всіх моментів, і вона спочатку в паніці. Потім вже, коли ми починаємо співпрацювати, вона розуміє, що з організатором трішки спокійніше. Вона просто вирішує, які цвіточки, які бантики. Ну, наприклад, да? Вже коли Настя, ця ж Настя, вона справжня, вона не видумана, почала у нас працювати, ось тільки тоді вона зрозуміла, що це все не так просто, як здавалося. Всі ці бантики, цвіточки, коли приїжджає поставка мінімум 300 троян,
їх треба всіх зачистити, поставити на воду, правильно підрізати. Якщо неправильно підрізати, я можу висказати за це. Тому потім вже вона зрозуміла, що це не так все просто. Але їй дуже подобається, вона вчиться, вона прям може дуже сильно втомитися ввечері, але вона кайфує від того, що вона знаходиться в цьому всьому. І ну, просто людина цим всім живе. І вона вчиться, вона навчається, я їй підказую, як робити. Іноді просто бросаю як котенка, щоб вона самостійно зрозуміла і навчилася, як робити. Тому що ну, я можу 15 разів щось пояснити. Кажеться, так, да, я все зрозуміла, по факту нічого не зрозуміла. І вже коли кидаєш, як котенка, да, то все виходить у людини. Я зрозуміла, це прям топ. Топ, як навчити людину робити щось. Три рази показати, потім кинуть в стресі, сказати, в тебе година, і тоді все буде як треба. Я трошки відійду від тебе, просто хто, ну, якщо от всі ж там приходять, весілля дуже гарно, арка, квіти, все так красиво, і от ти думаєш, що от у людей робота, да? Там квіти і така краса. Насправді в нас колись ходила така шутка, і вона в нас досі ходить, що Віті, ми на день народження даруємо болгарку і перфоратор, бо це, в общем, все, що треба весільному організатору, бо насправді це дуже важка робота, яка починається з зварювання арки, з проєктування з цього всього, і квіти, вони дуже важкі, і флористика, і все інше, тобто це, ну, так на перший погляд здається, що це все гарно і легко. І що там, прийшов квіти, поставив та все. Ну, насправді ні. Дуже багато таких підводного каміння, такого, яке важливе для організації весілля, але люди просто не бачать цього. Дякую, Лілі. Я там ще Свята хотіла задати питання, але я думаю, Свята, почекай, будь ласка, давай теж послухаємо ще координатора Лілі. Вона вже почала, хай закінчить, а потім ти задаш питання, будь ласка. Добре, так, ну, мене звати Ліля, я координатор і церемонімейстер у весільній агенції «Краля». Про агенцію, я думаю, ви ще, якщо потрібно буде питання, які задасте, вже почули. Працюю я, мабуть, вже років 7, але спочатку я почала працювати просто церемонімейстером, це я проводила весільні церемонії. В обов'язки церемонімейстера також входить уже, коли ти починаєш працювати, це все втягуватися, ми пишемо сценарії, спілкуємося з молодятами, можливо, вони там хочуть історію свого кохання вписати в сценарії, тобто виясняємо всі моменти по типу, чи хочуть вони там рушник, щоб їм клали, чи, можливо, там якась ще буде, я не знаю, на церемонії, на весільні якийсь обряд, чи піщана церемонія. Тобто це все, що ми виясняємо, коли ти просто церемонімейстер. Коли я почала працювати, напевно, роки 3, в Чернігові пішов запит на координатора. Насправді це людина, яка дуже сильно допомагає на весіллі. І в нас така робота, координатор, вона, скажімо так, не для фото, і ми дуже рідко попадаємо на фото до фотографів, тобто те, що ти там десь відзняв собі, коли в тебе є 15 секунд вільного часу, то там ти і щось у тебе є. Що координатор робить на весіллі? З самого ранку і до, тобто це може бути 8 ранку, може бути 9 ранку, ти приїжджаєш до молодят на локацію зустрічі, їх там, де вони збираються, там, де фарбують наречену, можливо, таке наречена може їхати самостійно в салон, в якому вона буде збиратися, можливо, це виїзд стиліста-візажиста на локацію збору наречених, можливо, наречений їде в барбершоп, тобто ти маєш це все знати, контролювати, о котрій в тебе починають збирати наречену, нареченого, де їх зустріч. Тобто ти приїжджаєш, наприклад, о 8 ранку, а о 9 у тебе тільки починають працювати фото і відео, або, можливо, тільки фото на цей день, а відео приїжджає
Там тільки на виїзну церемонію, щоб відзняти саму виїзну церемонію. Таке також є, і ось координатор – це робота з підрядниками. Тобто ти маєш проконтролювати, щоб всі були вчасно на місці, щоб торт тобі приїхав цілий, неушкоджений, не тріснутий, щоб він був такий, як на референсі, як захотіли молодята. І також координатор розраховується з весільними підрядниками. Неважливо, будь-то ведучий, чи організатор, чи, я не знаю, можливо, фаєр-шоу, як запрошені гості, чи Віктор Павлік, таке в нас також було. От. Але цих всіх людей, тобто менеджера будь-яких артистів, можливо, для виступу запрошеним гостям потрібно саме, от саме така апаратура, яка от у них стоїть у їх, скажімо так, листі. Для їх комфортної роботи. Тобто ти маєш всіх їх звести разом, щоб всім було комфортно. Але найголовніше твоя задача в день весілля – це допомога твоїм молодятам. Бо сукні є різні, можливо, от як на першій фотографії в нас відстьобував шлейф, який потім треба це все прикріпити його назад. Можливо, десь якась пляма сталася там на сукні, чи на піджаку, чи на костюмі у нареченого. Тобто у наречених в даний момент, саме у дівчат, у них зараз в основному є шлейф на платі. А ти як координатор маєш розуміти про те, що з 9 ранку, з 10, нехай вона там у 10-11 їх відзнімають, і вона вдягає сукню, і тобі хоча б до виїзної церемонії на всіх фото наречена має бути гарна у білій сукні, а не в брудній. А шлейф буває довгий, тобто це все ти маєш контролювати. Якщо ти забруднилась, ти біжиш разом з ними там підстіруєш щось, або в основному в нас же ж вони ходять земля. Підлога, воно все брудне, тобто ми робимо їх життя в цей день комфортним, щоб вони ні за що не хвилювались. Бо Віта правильно сказала про те, що цей день він дуже, дуже нервовий, а особливо підготовка до весілля, бо навіть якщо є координатор і організатор, то все одно дуже багато моментів на наречених, тобто яка квітка, який декор, там щось ще, а отут срібло чи золото, а які серветки вам там потрібні. Воно здається, що це такі, ну, маленькі незначні моменти, але воно все накоплюється і потрібно це все вирішувати, тому ми маємо допомагати їм у цей день. Підпорядковуюсь я Віті, це Віталій Михайловна, це мій директор, до якого я біжу в крайніх случаях, кричу їй караул, Віта, треба щось змінити, треба щось там робити, і вона завжди мені допомагає, але це треба, щоб все було чітко і прямо одразу. І обов'язково ми підпорядковуємося замовникам. Тобто замовники, було в нас таке весілля, що наречений збирається в барбершопі, потім приїжджає до готелю, там, де в них зйомка ранку наречених. Наречена зразу збирається в готелі. От я б як координатор мала б їхати спочатку в барбершоп, зустрічатися з фотографом, а потім уже їхати разом з ними, з фотографом і з нареченим, їхати вже в готель. Але наречений сказав, що я не хочу, це чоловіче царство, чого вообще там буде жінка, що там буде робити. І ти як координатор маєш, ну, підпорядкуватися цьому, бо тобі головне, щоб було зручно нареченим. Да, ти на телефоні контролюєш, коли вони приїжджають, куди вам там треба їхати, чи визвали вони таксі, чи ні, чи там щось вони затримуються, все це. І по таймінгу ти це все дивишся, що якщо вони там затримались на 10 хвилин, то 10 хвилин ми тоді урізаємо фотосесію, і це все має контролюватися. Я ж кажу, що працюєш ти абсолютно з усіма підрядниками, які є. Може бути таке, що наречені там захочуть подарувати своїм батькам якийсь подарунок, наприклад, картину, і ти маєш, поки вони цей день відпочивають, і в них банкет, ти зустрічаєш ці картини або зустрічаєш підрядників, які привозять ці картини, це все відправляєш, затверджуєш там ретуш разом із нареченими, тобто там до них підбігаєш десь і щось уже зразу з ними вирішуєш. Але всі підрядники, які є, тобто харчування підрядників, коли їм буде зручно, щоб ми їх погодували на весіллі, бо це робота.
цілий день ти на ногах і треба, щоб був якийсь обід. Тобто це все контролює координатор. Ну, співпраця з іншими весільними агентствами. Віта вже розказала про те, що, скажімо так, ми не дуже співпрацюємо, але є якісь домовленості, які ніхто не порушує. Підбір, скажімо так, музичної програми, гастрономії, інші якісь моменти, це координатор не вирішує. Це вирішує організатор, або, наприклад, які там конкурси будуть на весіллі, це вирішує ведучий вже з молодятами. Але про це все ти маєш бути як координатор в курсі. Якщо в них перший танець молодят постановочний, то маєш у них запитати чи проконтролювати, чи потрібна їм репетиція перед самим там танцем чи перед банкетом. Тобто, бо вони то репетирували в кросівках і в шортах, а вона одягла сукню, в якій 2 метри шлейф, і в неї фата ще ззаду, і туфлі, в яких вона буде танцювати. Тобто, це все моменти, які ти маєш контролювати, які ти маєш вписати в таймінг, і щоб всім було комфортно, так само договориться з рестораном. З банкетним, де буде проходити банкет, чи буде їм зручно, чи все буде готово, чи як там відзняти, чи коли вони можуть це зробити. Також перший, наприклад, весільний танець, ти знаєш пісню, яка має бути, вона у ведучого, ти знаєш, що ведучий за неї в курсі, але молодята тобі кажуть, що от ми там не встигли допоставити танець, нам треба її виключити там на 2 хвилини. От як пісня буде йти 2 хвилини, потім можна виключати. Ти цей момент також маєш контролювати для того, щоб молодята не хвилювались, що в них там десь щось буде, вони будуть стояти просто, а музика буде далі йти. Тобто ці всі моменти ти обов'язково контролюєш. Щоб працювати самостійно, такого в нас немає, бо я працюю від агенції. Коли я знайомлюсь з новими підрядниками, то я пишу, що там чи зателефоную, я кажу, що я там весільний координатор весільної агенції Краля. От я самостійно не працюю. Є курси, які можна пройти, щоб бути весільним координатором, але ти потім сам себе продаєш. Такого я, скажімо так, таке є, але це в основному Київ або там міста мільйонники, які є, або інші міста. В нас в Чернігові таке такого немає. Тобто є салон, і є ти, яка працюєш в салоні. Знання, які нам можуть знадобитися для координації. Тобто, да, бачите там на фотографії, що я підношу букет і шлейф, бо це трава, шлейф довгий, все, а тут вона пішла посидіти наречена, бо вона втомилась на каблуках, ноги провалюються, там шпілька на туфлях, вона провалюється в траву, от вона захотіла посидіти, а тут приїхала бабуся там якась, їй потрібно бігти бігом до арки, щоб її сфотографувати. Тобто на фотографіях також ти маєш бачити, що ага, там неправильно лежить, от у неї там фата негарно лягла. І фотограф вже там, чи він відійшов фотографувач, чи просить тебе, що потрібно там десь щось поправити. Тобто ти завжди поруч, координатор завжди поруч з молодятами, завжди допомагає їм у всьому на весіллі. Також у нас є, у кожного координатора має бути координаторська сумка, в якій є у нас все, що може знадобитися на весіллі. Це як швейний набор. Так, і якісь ліки, лікарські препарати, водичка обов'язково. У мене в координаторській сумці є і носки запасні, бо таке також буває, що там хоче наречена перевзуться, взяла з собою кросівки, а носки не взяла. Ну, треба ж їй швиденько це все допомогти. Тобто якісь гігієнічні у нас є речі в цій сумці, тобто все, що може бути потрібно. Також ти з кожного весілля виносиш щось нове для себе. Тобто я приходжу на весілля, я розумію, що от я там координувала вже два, і я розумію, що от вона зараз поп'є воду, і в неї
там помада десь попливе у нареченої. Ага, такого нам не потрібно. Тобто завжди в мене є там в запасі з собою трубочки, через які наречена може там попити водички, чи кави, чи що вона там далі ще хоче. Та хоча б до банкету, тобто, щоб фотографії, які були зроблені на прогулянці, на ранку збору наречених, на виїзній церемонії, щоб вони були гарні, щоб наречені були задоволені роботою. І твоєю, і своїми фотографіями, фотографами, тобто ти разом з підрядниками це все, скажімо так, робиш, щоб для того, щоб їм було зручніше. І тому ми маємо розуміти, що галузі, в яких у нас мають бути знання, це ну, абсолютно різні. Так як і ти маєш щось підшити, там пуговичка відірвалась. У нас було таке, що у нас після виїзної церемонії наречену вкусила оса за щоку. Ну, нам далі фотографуватися, а в неї от зараз щось буде. Тобто ти береш той цитрин, розумієш, що їй треба ще здати щось антигістаміна, і це все ти, бо ти координатор, бо тобі треба допомогти. В будь-якій ситуації ти маєш бути готова абсолютно до всього. Макіяж також, ти розумієш, от зараз там у неї там щось поплило, тут мазати не можна, і ніякої пудри, бо пудра у нас тільки закріплює, а от зараз ми там трошки підвитремо, і от тоді буде все добре. Абсолютно в різних галузях, і це робота на ногах. За день я можу пройти тільки по локації ресторану до 20 кілометрів. Тобто ти постійно на ногах, ти постійно щось робиш і контролюєш, де в тебе букет, де в тебе підв'язка, коли її вдягнуть. Бо з підв'язкою незручно ходити нареченій. Тому координатор це та людина, яка максимально бере на себе всі хвилювання і всі обов'язки, щоб це не мама бігла і зустрічала торт або наречені, а це все робиш ти. В принципі, я можу закінчувати, якщо є якісь питання, я готова відповісти. Так, будь ласка, з мене студенти, пробачте, задати питання. Аліна, підняла руку, будь ласка. А от у мене виникло питання, коли ви розповідали за танець. От дивіться, а якщо така ситуація, я знаю, що більшість молодят, вони ставлять танець самостійно. А от якщо до вас приходять так молодята, що кажуть, нам треба поставити танець, у вас є така послуга? Чи все ж таки це ставиться вони самі? Я зрозуміла, дякую. Координатор не ставить танець. Ми не ставимо їм ні музику, не підбираємо, ні танець ми їм не ставимо. Ми цього не робимо. Або молодята самостійно ставлять собі танець, таке буває, або вони йдуть у студію. Віталія Михайловна, ви студії знаєте, які у нас ставлять Так, танець? звісно, в нас є декілька дівчат, хореографів, які ставили і ставлять танці молодятам. Але я так скажу, не дуже багато використовує такі послуги. Хтось самостійно, щось там ютубчики підглядає, то ставить. Дуже популярним у нас зараз стає тяжкий дим. Це така послуга. Це спеціальна машина, яка нагрівається, в неї закидується сухий лід. І вона випускає таку дуже тяжку пару, котра не підіймається високо вдогори. Вона так бархатно кладеться по полу, і молодята собі отак от калишаться. Бо не всі ставлять собі танці, не заморачуються, тому що не всі танцювали, не всі схильні до цього. І я завжди кажу, що не треба себе там насілувати в цьому плані і щось там вигадувати, тому що дуже часто молодята, котрі не танцювали ніколи. На фото, на відео виглядають так. І вони такі прямо з головою в цьому танці, вони згадують кожен свій крок. На фото, на відео це виглядає не дуже. Тому я кажу, якщо ви не танцювали, не треба заморачуватися. Ставте, просто вставайте, обіймайтесь, щось там потанцювали, поцьомали друг друга, все. А все інше зробить за вас оцей тяжкий дим. Котрі буде дуже гарно виглядати на кадрі. Я ж кажу, що та моя робота це я допомагаю як зекономити кошти, як зекономити свої нерви, підказую, як краще зробити. Наприклад, ну там я ж кажу про цей навітання, ну такого плану. Навіть
ті соцпакети, що нікому не потрібна там магнітик з вашим обличчям, якщо у вас там 70 гостей, а краще там якийсь чи якийсь мідок, які там частіше за все ввечері гості можуть добути. Тому соцпакет це буде краще. Ну, тобто, наша робота це, я кажу, не тільки там по стандарту, да, там танець, ще щось. А якщо я розумію, що молодята добові, і вони самі не готові навіть робити ці підтримки, там, як в школі, да, там тренуватись останній танок, то краще кажу, просто вставайте, танцюйте, а ведучий там на, не знаю, на хвилині танцю скаже: гості, вставайте, давайте підтримаємо молодята, якось скрасить цей момент, якщо молодята не сильно там пластичні. Але там в нас є дівчата, котрі ставлять танці, можуть вам допомогти, але ну, це теж мінімум треба уроків 5-7 взяти, щоб там чітко-чітко відпрацювати цей танок. Дякую, задоволення. Так, Свята? Я хотіла запитати, яка тривалість організації весілля? Ось скільки потребує часу на організацію одного весілля? Дивіться, оце в нас трошки є проблема. Люди в нас трошки плутають, що таке організатор і координатор. Координатор працює з молодятами, скажімо так, в день весілля. У нас є зустріч з молодятами перед весіллям, тобто ти там виясняєш всі проблеми, які можуть виникнути на весіллі, там, чи буде там коровай, наприклад, чи буде в нас рушник, де він буде лежати, хто його буде робити, ну, тобто є такий момент. Але координатор працює в день весілля, а по тривалості організації весілля це до організатора. Тобто ну, це трошки дві різні людини. Ні, ну якщо питання до мене, то в плані організації це дуже-дуже ну, індивідуально. Комусь зробили пропозицію сьогодні, да, і все. І вони вирішують, що давай почнемо, там, забронюємо дату, да, щоб ми там знали, що ось, наприклад, в червні такої-то дати, це буде наш заклад, буде наш ведучий, наш фотограф. А комусь зробили пропозицію вже в червні, і він такий, блін, ну, давай на наступний рік, да, бо там у нас фінанси не дозволяють, або давай там на вересень. І бувають пари, котрі приходять за, я скажу, в 22-му році, влітку ще не зрозуміло, да, нас пугали, наступлення, знов наступлення, через неділю наступлення, через місяць наступлення, як і зараз, буває таке там, поговорюють. Тому хтось приходить за, було за тиждень, приходить, каже, весілля, суботу, наступну. Я така, ок. Ну, якщо дати вільно, ок, якщо ні, то вибачайте. Ну, тому це дуже, я кажусь, хтось чекає пропозиції, ось воно пропозиції, таке, все, ніякого наступного року, 2 місяці, і в нас весілля. Тому і таке буває. Дякую. Задати питання, будь ласка, шановні студенти. Да, а таке питання, а було таке, що ситуації, коли весілля там скасовувалось буквально за день або в останній момент, чи були такі у вас випадки? І як тоді справлялися, якщо були? Ну, прям, щоб отак от бувало, там за 2 тижні скасовувалось весілля. Тому що там, наприклад, хтось із близьких, там, дідусь якийсь помер, да, і молодята вирішують, що ну, треба витримати паузу, да, тому, можливо, таке було. За прям за день була ситуація дуже давно, що наречений посварився з батьками дуже сильно, і ніхто із 80 осіб на весілля прийшло тільки 30, тому що батьки подзвонили всім своїм родичам зі сторони чоловіка, да, і сказали, що ну, ми типу, не прийдемо на весілля. І ось з 80 осіб прийшло 30 тільки зі сторони нареченої, да, отаке було. Отак було. Але ну, весілля було, але ж кажу, ну, така ситуація сталася. Щоб прям так, щоб ось взагалі не було, ну, слава Богу, такого не було.
Я не знаю, я не хочу, навіть не хочу про це думати. Добре, дякую. Задоволена Каріна, так? Будь ласка, дякую. Чи можете ви згадати, який саме незвичне весілля ви проводили за всю історію вашого існування? Ну, саме незвичне. А що саме ви вважаєте незвичним? Інноваційне або з новими якимись. Чесно Форматами. кажучи, чесно, формат прям щоб такий прям інноваційний, да, ну, почали робити, ну, там, в якому це році було, 23-му, приїлися молодя там всі заклади, і ми вирішили зробити банкет на вулиці під шатрами. Це не новинка, але це новинка для Чернігова. Тому що, я ж кажу, у нас все там по класиці, в нас якісь там вау-тренди приходять дуже пізно, там запізненням, тому що прям так інноваційно, я б сказала, що по класиці, да? Нічого такого прям, щось нового або вау. Під відкритим небом ще не було весілля, тому що всі бояться, що, можливо, піде дощ. Тому ідей дуже багато, але все це коштує грошей, тому не всі готові платити за це все. Дякую за увагу. Там ще було питання в чаті, яке найдорожче весілля було проведено нами. Ну, розумієте, просто кожне весілля, дуже найчастіше питання, коли ви приходите до нас до агенції, да, скільки коштує оформити весілля. Це дуже таке індивідуальне питання, тому що я ж кажу, що 100 тисяч гривень може ви там потратити наречена, у котрої 20 гостей на весіллі, тому що вона хоче дуже багато флористики, або ось там якісь там тарілки підставні з золотом, не справжнім золотом, але просто підставні тарілки, якісь там золоті прибори замість срібних, котрі є в закладі. А хтось може на весілля там 50 осіб там потратить невеличку суму, тому що їм треба просто церемонія і без там, без яких там почесті, да? Тому це дуже індивідуальне питання, і я ж кажу, ну, прям дуже індивідуальне, тобто треба розуміти, що вам, що ви бажаєте, що вам по душі, на які кошти ви розраховуєте. Я ж кажу, у нас нещодавно був на весіллі Віктор Павлік, тому вже можна розуміти, що за ці кошти можна було просто весілля зробити ще комусь. Да, у нас і варіати були, теж якби не дуже. Ну, таке, то вже прям не зірки, я б не сказала. От Віктор Павлік. Это да. Дякую. Ілона хотіла задати питання. Чи... Так, у мене питаннячко. Під час весілля може бути багато таких непередбачуваних ситуацій, і хотілося почути, якщо вона була, про саму таку каверзну, яку прийшлось вирішувати дуже швидко. Моє найулюбленіше питання, і я, знаєте, типу, я останнім часом просто така робота, що я намагаюся абстрагуватися від всяких таких моментів, але моя, коли запитую таке питання, я згадую одну класну історію. Значить, йде церемонія. Я стою, дивлюсь на церемонію майстра, дивлюсь на пару, як проходить церемонія, а позаду мене стоїть фуршет. Церемонія була біля, зараз там приватна школа Мундрагелик, а раніше там був заклад, називається Версаль. Тобто це не територія закладу, це територія... Ліль, що там було? Дом ДК строїтелі? Так, да, ну територія комплексу. Тобто, так, да, в цьому залі було і заклад, і просто якісь офіси, і велика територія. Тобто туди могли зайти, в принципі, всі, хто забажав. Я стою на... А, Ліля, ти вже розумієш, що це було, да? Я стою, дивлюсь на церемонію майстера, на пару позаду мене, нагадую, форшет з бокалами, з келихами, з шампанським. І на мене дивиться церемонію майстера, щось поки, напевно, молодята чи клятви казали. Ну, тобто, вона не казала нічого, бо вона мені, типу, ну, подивись позаду. Я повертаюся, і я бачу, як два бомжа. Є шампанське. З нашого фуршету. Я, звісно ж, підбігаю. Мат-перемат, бо в моїй професії це найкраще заспокійливе. Два рази мат скаже, все, можна далі працювати. Але не при замовниках, так, при своїх.
Звісно, я тільки їх і забираю, щоб вони не перемішалися з іншими. Бомжей кажу: господа, прошу сторонку. Після церемонії, після фуршету, підійшли мами наречених, позвали цих бомжей і каже: допивайте, доїдайте. Отак от, така була історія. Дякую. Задоволений вам, так? Дякую. Бачу ще дві руки. Віка, будь ласка. А як ви створили саму агенцію? Як я зрозуміла, тобто ви самі її побудували, цей шлях, дійшли до нього. Ось мені цікаво, які ви можете виділити основні кроки, як ви дійшли до створення агенції, або як ви будували цю агенцію? Тобто, що за чим було там? Логотип, приміщення, люди? Ну, що за чим, типу? Я ж кажу, весільний салон саме з весільними сукнями відкрила моя мама. Так як вона до весільного салону була першопрохідцем і керівником групи флористів-декораторів в одному із ПТУ міста Чернігова, вона займалася флористикою, декором, я їй допомагала просто, тобто я була як продавець-консультант в салоні, іноді з'їздила з нею прикрашати зали, на той момент це було дуже мінімально, це було якісь кульки, якась там арочка одна єдина на все місто. Ось. І просто згодом, коли мені вже було скільки, десь 22 роки, я почала більше їй допомагати, потім я вирішила, це стало нове, виїзна церемонія, я просто взяла і вирішила, що у нас буде як салон весільний окремий по продажу весільних суконь, так і агенція Краля, яка буде займатися організацією весіль, виїзних церемоній та іншого. Це просто, ну, ось воно почало, воно так і поїхало. Логотип мінявся і міняється по сей день, тому що там на вивісці у нас логотип ще 2013 року, коли ми відкрили вже в цьому місці салон, на логотипі ось презентації інший, тобто в мене зараз немає ніякого там прям логотипу, просто краля, це вже як логотип, все. Якою рукою напишу, такий логотип буде, тобто прям якоїсь там фішки немає, просто краля, у нас є форма, футболочки, кепки, худі, ленточка з бейджиком, там написано краля, там шрифтом определенним і все. Тобто зараз мінімалізм – це кращий логотип, без всяких там веточок, трояндочок і так далі. Ось, ну, ось воно пішло, поїхало, отак от і працюємо. Я ж кажу, просто раніше це було простіше, тому що це було новинкою. А зараз, це, якщо ви захочете щось таке зробити, це буде більш складніше, тому що це ринок такий вже дуже переповнений. Тобто ви повинні, якщо ви щось почнете, то щось таке вау і не повторювати. Бо, наприклад, є деякі агенції, коли почали свою роботу там 3 роки назад, 2 роки назад, там 4, вони почали повторювати нас. І вони загубилися, тому що вони, ну, це, як знаєте, картинка ожидання реальність. Тому, якщо хтось захоче почати так працювати в цій сфері, треба такого щось вау, щоб я сказала, ого, мені на п'яти наступає, тому, да, тому так. Дякую вам, задоволений рік. Можу показати наш бейджичок. Да, це в нас недавно було посвята у бейджики. Дуже класно, дуже зручно. Всі зразу бачать, що хто ти, і якщо людині потрібно до тебе звернутися на весіллі, то вони зразу бачать, до кого можна йти. Спеціальний агент Лілія. Да. Да. Лілу далась, мультипаспорт. Да. Поліна, будь ласка. У мене питання більше до пані Лілі. Ви казали, що ви працюєте одночасно, ну, ви координуєте і наречено, і наречено. От це воно у вас, це все одночасно відбувається? Тобто, ну, якщо я правильно розумію, і наречений може бути одночасно в одному салоні, а наречений в іншому. Це у вас більше тут ідея як по таймінгу в різний час? Чи це може бути одночасно, і ви коригуєте і одного, і другого?
Дякую. Це може бути в один час. І в основному воно в один час. Бо для того, щоб зібрати наречену, потрібно більше часу. Для того, щоб зробити їй макіяж, потрібна година-півтори. Для того, щоб зробити їй зачіску, потрібна година-півтори. Бувають у нас такі стилісти, які це роблять все півтори години-дві, і вона робить все. І макіяж, і зачіску, і все разом. В основному починають збирати наречену десь 7 ранку, 7:30 ранку. От, і ти вже за півгодини, за 15 хвилин до того, як її почнуть збирати, ти вже телефонуєш там або пишеш підрядникам, тобто стиліст, візажист, що добрий ранок, у нас все в силі, ми вас чекаємо там і там. Тобто ти все одно це все контролюєш, щоб люди там, бо буває різне, хтось проспав, хтось забув, хтось іще, тобто ти завжди на зв'язку з підрядниками для того, щоб це було максимально комфортно для наречених. І ти розумієш, що от в даний момент там тебе її фарбують, да? От візажист робить їй мейкап. А тобі треба їхати там в барбершоп, да, в салон збирати нареченого. І ти без проблем їдеш в барбершоп, тобто, але постійно ти на зв'язку з нареченою, що там як там справи, все нормально, візажист прийшла там, чи стиліст, чи що почали робити. І вона да, все добре, там робимо зачіску. Все, ти розумієш, що в тебе там ще година для того, щоб її зібрали. Завжди уточнюєш, бо в нас зараз ми відходимо, звичайно, від цього, їх дуже мало, але є таке, що там знімають фату наречені, одягають або віночок, це дуже щас класно, гарно, або там хустку якусь одягають її на самому весіллі. Ти маєш розуміти про те, як у тебе закріплена фата, на що вона закріплена, бо ну, це вже кінець весілля, в основному це зняття фати. І мама, коли починає її знімати, ту фату, вона її починає смикати, а там 4 невідімки ще всунуті, і бідна та наречена сидить, терпить. Ти маєш це розуміти, ти маєш попередити маму, що сказати, там з двох сторін 2 невідімки, спочатку їх, потім фата. Або там знімаєш їх до того, як вона починає їх знімати. Або наречена сама каже, що мені надоїло, я хочу її зняти. Ти кажеш, да, без проблем. Ти маєш розуміти, як у тебе там все закріплено. Тобто, навіть якщо тебе нема, і ти там вже приїхала на той момент, коли її там закінчили збирати, бо таке в нас теж бувало. Ми з підрядниками запізнились на 20 хвилин до нареченої, бо в нас довго збирали молодого в барбершопі, дуже довго, 1,5 години. Ми стільки завжди не виділяємо, але ну чогось це було, це таке виключення з правил. От, і ми приїхали туди, і я одразу її роздивилась, що якщо куди закріпили, ну там, тобто, і отут було якесь нововведення, і фату просто вставили і нічим більше не закріплювали. Ну, тобто, це було щось зовсім нове для нас. Ти маєш розуміти, що якщо вони збираються в готелі, який це номер, де ключ, можливо, там їм щось потрібно в тому готелі. Навіть то же саме там відпарювачі, там утюг, чи тобі фотограф пише там за день до весілля, що нам треба там буде келихи для того, щоб фотографуватися. І ти да, без проблем дзвониш в готелі, кажеш, мені в такий-то номер, на таке-то прізвище потрібно там 4 келиха на ранок, там, на 8 ранку. Ну, тобто, ти це все, це цим вони не займаються, цим займаєшся ти. Тобто, ти координуєш їх максимально таку приємну оцю атмосферу в день. А якщо в неї сукня, в неї 2,5 метра шлейф, і їй треба в туалет сходити, що ви будете робити? Ти збираєшся з силами, йдеш і все загрібаєш, бо а як? Ну що, ти її саму відпустиш? Мами немає рядом її. Свідка немає рядом, щоб теж допомогти. Ти координатор, ти маєш ти разом з нею, бо ти розумієш, це твоя відповідальність, як вона буде виглядати. Задоволена, Поліна. Так, господі, у нас такий фідбек, що прямо неочікувано. Віка, будь ласка, останні питання, будемо завершувати, тому що вже у нас, будь ласка. А хотіла запитати, а у вас були такі ситуації, коли до вас приходять люди і кажуть, я не знаю, яке повинно в мене бути весілля, я просто хочу гарне, найкраще весілля. Ось ви, наприклад, навіть запропонували деякі варіанти, а кажуть, ні, мені не подобається. Тобто, як ви підлаштовуєтеся під клієнтів і які варіанти ви запропонуєте? Тобто, ви дивитесь на їхні характеристики, ви їх питаєте. Як ви дізнаєтесь, що їм потрібно саме? Якщо це, ну, Ну, якщо це було я і якщо зрозуміла це вас. не було. На першій зустрічі я завжди прошу мені надати якісь референси, тобто, щоб я розуміла, що подобається. Кажу, ну, наприклад, там,
Яка квітка вам подобається? Там, лілія їм подобається, да? А якого кольору? Там, червоного. І я ж кажу, завжди, завжди мені потрібно якісь хоча б декілька фоток чогось-небудь, щоб я ж не залізу вам в голову, не подивлюся, що вам подобається. Тобто я завжди прошу якісь там накидати пару фоток, щоб я просто зрозуміла, в якому стилі ми рухаємось. Ось у нас суботу весілля, молодята прийшли до нас запитом декору, котрий вже, так би мовити, не дуже модний, да? Який ми робили там в 15-му році, наприклад. Це, так би мовити, 9 років назад. Да? Да. Я кажу, окей, вам подобається... Тобто я витягла з цієї картинки те, що, наприклад, актуально. Там буде композиції повністю із зелені і небагато квітів. І наступна якась фотка була в неї, там дуже багато тканини. І я запропонувала просто, що давайте ми зробимо по-іншому. Зараз модна там тенденція тяжкі тканини. Раніше там, наприклад, була арка завішана там такою тканиною, типу як тюль, якісь композиції. Зараз дуже популярна більш тяжкі тканини, як в театрі, да, там партєрні такі тканини. Тобто ми зміксували, що у нас буде арка обмотана цією тканиною. Не просто звисати, а прям обмотаною такими композиціями, як вона захотіла. Потім постало питання, що нареченні не подобаються стільці, які є в закладі. Там стільці з білими накидками, весілля в нас зелене. Їй не подобаються ці накидки, тому що вона лікар, і їй вони нагадують, як халат в лікарні. Каже, мені вже в операційній отак от цих халатів, мені не подобається. Кажу, окей. У нас по місту є, в принципі, де у кого взяти стільці в оренду, там вони називаються к'яварі, але треба дуже багато штук, треба більш ніж 80 штук. Ну, немає у одній агенції стільки стільців, це не Київ, ми Чернігів, я нагадую. Тобто я узнаю, у кого є по кількості, я знаходжу цю кількість. По бюджету це виходить немаленька сума. Ми їдемо в заклад, кажу, знімайте тканину, яка на стільці, да, і ми розуміємо, що під стільцями дуже гарні сині стільці. Але в нас, нагадаю, весілля з зеленню. Зеленню і білі квіти. Я кажу, окей, тоді ми робимо скатертині зелені, стільці сині, серветки сині, свічки сині, композиції зелені. Я показую нареченні, і вона каже, откуда ти знаєш, що в мене синій і зелений – це мій улюблений колір? Кажу, ніоткуда, просто вихід із ситуації. Щоб не брати додаткові за 15 тисяч стільці, ми просто обходимо це, економимо вам грошей. Да, ми там беремо ще серветки сині в оренду, але ми вам зекономимо там нормальну суму. Тому виходить дуже цікаве весілля. Тобто додався синій колір, і в квітах він додасться, і в свічках будуть сині свічки. Ну, тобто, кажу, спершу мені треба зрозуміти, що вам подобається. А вже далі, потрошку, ми вже розуміємо, і в нас випливає таке весілля. Тобто це робота з клієнтом, це розмови, це якісь тенденції, новинки. Я щось пропоную, кажу, блін, а давай зробимо так, там, це вже застаріло. Я ж не хочу теж, знаєте, образити наречену, вона там, наприклад, все життя мріяла про то весілля, мріяла про ту круглу арку, котра вже давно не в моді. Окей, давайте зробимо, але давайте зробимо трішки по-іншому, щоб це... Ну, і мене можна зрозуміти в тому плані, що в мене весілля кожної суботи, і я їх зробила дуже багато, і мені все давно приїлося, і завжди хочеться щось вау. Тому я на кожне весілля кажу, ну, рекомендую щось додати, щось нове. А коли кажеш дівчинці, що це буде нове, і ні в кого такого ще не було, це у нас працює. Бути індивідуальною, бути якось виділитись, тим самим виділяюся і я. І я завжди кажу, що це слово з матом звучить, але кажу, я виділиваюсь тільки в декорі. Тобто круче, більше, класніше – не по життю, не по одягу, а в декорі. Якщо я щось зробила не так, як у всіх, першою, це все це. День пройшов не зря. Дякую вам. Віка, то нам була відповідь, так? Так. Розгорнута була відповідь. Я думаю, що всі вже почули багато чого.
Тому хочеться подякувати пані Віталії і Лілії за дуже гарну гостєву лекцію. Я думаю, інформацію, яку ми почули сьогодні, стане в нагоді студентам і магістрантам спеціальності 028 менеджмент соціокультурної діяльності. Всі дізналися багато цікавого, корисного. І сподіваюся, що будуть користуватися особливо дівчата послугами вашого весільного агентства. Приходьте, для вас буде окрема знижка. За те, що слухали, скільки там, 1,5 години моєї так. історії. Дякую вам. Це... Маю за що, дякую вам, що запросили мене. Я вибачаю, що вже за кермом, тому що в мене там наступна зустріч. Я, ну, таке життя, я то там, то тут. Дякую, дякую. Все тоді, до нових зустрічей. Да, дякую, дякую, до побачення. Дякую, до побачення. До побачення.